Виграли тяжкого суперника, який дуже має дуже багато якісних футболістів, якщо бути відвертим. Дуже такий якісний склад. Просто не переживають такий психологічний, дуже важкий стан. Це дуже важко виходить, коли ти попадаєш в таку психологічну яму. Ну і дійсно нам було трошки важко грати свою гру за якісь поля. Ну, поле, відверто кажучи, дуже погано. А так, хлопці молодці, виходить, вони витримали тоді, коли ще були сили в руха, десь була сумбурна гра. А коли почалися розриви, ми опустили м'яч вниз і почали грати свій футбол, який вміємо грати. Появились моменти, появилися тут трошки простору, вдало заміни вийшли. І так гра помінялася, і забили голи, молодці. Дуже якісно вийшов Поздєєв, дуже якісно вийшов Сява Рябов, він і гульву віддав, і всі м'ячі підібрав. Так що тут таке, не всі якісно Антюх, який розганяв всі атаки. Тут не треба дивитися, хто голи забивав, а хто ці моменти, як можна сказати, розігнав, хто, можна сказати, дав швидкість в атаці. В тому числі відзначився забитим м'ячем і ваш син. Молодець. Мама приїхала, бабушка приїхала, то дідусь приїхав. Йому було для кого грати. Нам було важко в плані здати, бо ну ви бачили якісь поля. Ну розумієте, якби в нас був стиль довгими передачами, може нам би було все рівно. Якісь поля ми може би здавали, ну, грали більш такий атлетичний футбол. А коли футбол ти ногу піднімаєш, а він вже підпригує на шию, то витратиш лишній дотик, щоб м'яч опустити, мені суперник встигає сідати. Ну так.